много, а в этой мы тыкаемся в области, в целом в области, прямо говорю. Значит, планируется закончить будильство на Петра Ющенко в 2017 году. Однозначно, я думаю, что мы заключим договор про використання. У нас абсолютно нормальные відносини, знаете, мы позаполітні. Наша партія – це сім'я мого Господа. У нас немає ніяких політичних забарвлення. Стосовно льодового майданчику, зараз ми підтримуємо, і я думаю, в цьому році ми направимо певну суму коштів на ДСШ «Авангард», це місто Кременчук. Там є, скажімо так, клубна система, починаючи від дітей, і юнаки, і юніори, і дорослі, і ветеранський спорт. Тобто ми будемо тренувати в цьому парку. Наш єдиний зараз каток, то що парк перемоги, це приватний каток. Зараз він направлено на листа, але ми зараз шукаємо механізми, тому що, знаєте, це приватна, це комерційна структура фактично. Тому ми зараз... Але там займаються діти, набрані абсолютно, будь ласка, приходьте, три рази на тиждень, на цих не помиляюся, до п'ятниця, неділя, хокей. Набирають їм безкоштовно, дають можливість там займатися. Таким чином. По катках, ті, що було раніше, я вам відповім, тому що це не моє право. Тобто зараз в хокеї федерації? Так, так. Будь ласка, приходьте мені. А де це школа ця хокейна? Кременчук. А в Полтаві? Там, в парку перемоги.